Добрий вечір. Вівторок, 25 квітня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Півтора місяці теоретичних та практичних занять і нова професія для колишніх військовослужбовців. У Миколаєві 23 учасника програми з перепідготовки отримали сертифікати. 40 мільйонів гривень на добудову спортивного комплексу у парку «Перемога». Депутати міської ради проголосували за виділення коштів. Нова книга миколаївської письменниці Інеси Зев'ялової. Тут є дві сюжетні лінії – фантастична і про кохання. Видання особисто презентувала сама авторка. Браво, Миколаїв! Напередодні важливого матчу між місцевою футбольною командою та «Динамо Київ» містяни презентували нову пісню. Отже, розпочнемо з подій на сході країни. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається без змін. Минулої доби російсько-терористичні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 21 раз. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Тут опорні пункти поруч Широкиного. Ворог накривав вогнем 122-міліметрової легкої переносної реактивної системи «Партизан» та озброєння бойової машини піхоти. З озброєння бойової машини піхоти, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів гатив по захисниках «Мар'їнки». По оборонцях Красногорівки бив з протитанкових гранатометів, а водяного – з озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. І впродовж військової тематики у небі курсанти Одеської військової академії. Майбутні офіцери-десантники в черговий раз відкрили для себе небесний простір. Стрибок з парашутом – це випробування на відвагу, сміливість та рішучість. У небі курсанти Одеської військової академії. Майбутні офіцери-десантники в черговий раз відкрили для себе небесний простір. Крім того, що вони виконують завдання щодо здійснення стрибка з літака, курсанти З курсантами проведено заняття щодо підготовки вантажів до десантування на парашутно-вантажній тарі, вантажі підготовлені та завантажені у літак. І курсанти самі це все зробили і також провели якраз десантування вантажів за допомогою парашутної системи ПГС-500 та здійснили стрибки слідом за вантажем. Цього разу задіяли третій курс факультетів підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ та військової розвідки і спецпризначення. Десантували з літака Ан-26 зі зброєю та спорядженням з висоти у 800 метрів. Перед цим проводилося з навчання наземна підготовка, де проводили офіцери, які знаходилися при виконанні завдань антитерористичних операцій, а також інструктора, які були задіяні на дані прыжки. Третьокурсники набули важливого досвіду, виконуючи обов'язки випускаючих та їх помічників. Здійснив свій 25-й стрибок. Перед кожним стрибком ми готуємося на землі. І я думаю, що погодні умови не завадили здійснити мій 25-й стрибок. І я вважаю, що кожен майбутній офіцер має пройти через це. Передбачено, що за весь період навчання у військовому виші юнаки виконують близько 40 стрибків в різноманітних умовах з різних типів повітряних суден. Олексій Мосейченок, Марина Маркевич, Анастасія Ільяш, Військове телебачення. Тим часом, окрім курсантів, навчаються і колишні військовослужбовці. В рамках співпраці України з НАТО відбувся урочистий випуск 23 учасників програми з перепідготовки. Навчальний центр громадської організації «Ліга офіцерів» завершив виконання проєкту «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям Збройних сил України». Завдяки цій програмі колишні офіцери мали можливість отримати нову спеціальність. Наша група займалася по судовождінню маломірних судів. Преподаватель у нас хороші були, в течені півтора місяця ми займалися, теоретичні заняття, практичні. І от зараз ми будемо отримати свідчення об окончанні цього курсу. Сертифікати про закінчення курсів вручив менеджер програми «НАТО Україна» Крістофер Штаут. Він привітав випускників та подякував їм за гарну роботу. Крістофер зазначив, що Україна йде шляхом демократичних змін, та для нього честь допомагати українцям у цьому.
На мою думку, зміни видимі, але вони занадто повільні та незначні. Таким чином, існує необхідність збільшення кількості реформ у різних сферах життя, що вплине на звички, можливості та характер людей. Я вважаю, що в майбутньому зміни будуть більш значними. Ми очікуємо справжніх реформ, які знаходяться ще на етапі підготовки. Можливість отримати другу спеціальність зацікавила військовослужбовців. Тому одразу після випуску першої групи організатори та інструктори провели вступне заняття для нового курсу. Что представляет из себя проект? Проект будет идти по двум направлениям. Первое – это подготовка охранников третьего разряда, и второе – это начальник охраны. В общем, проект называется «Менеджмент безопасности». То есть люди получают официальные документы Министерства образования и имеют возможность работать под той или иной специальности. Організатори зазначили, вони не лише надають учасникам програми можливість отримати відповідну професійну підготовку, а й допомагають з працевлаштуванням у майбутньому. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Центральний районний суд після перерви відновив процес у справі екс-заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука, під будинком якого знайшли тунелі та золото. Про це йдеться в повідомленні суду. Зазначимо, версію слідства Романчук отримав хабар за сприяння в отриманні спеціального дозволу на користування надрами. Суд продовжив дослідження письмових доказів, додатками до яких є електронні носії з відеофайлами. Романчук очолював Миколаївську обласну державну адміністрацію у березні-липні 2014 року. На момент затримання він обіймав посаду першого заступника голови обласної державної адміністрації. Його звинувачують в отриманні хабара у розмірі 100 тисяч доларів влітку 2016 року. Під його будинком виявили також тунелі з коштовностями і чорною бухгалтерією. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж, 25 квітня, Центральний районний суд Миколаєва відновив на посаді директора комунального підприємства «Миколаїв Комунтранс» Юрія Мостового. Таке рішення ухвалила суддя Ольга Гуденко. Нагадаємо, Юрія Мостового звільнив міський голова Олександр Сінкевич своїм розпорядженням від 23 січня після скандалу з блокуванням завезення львівського сміття на полігон. Рішення суду Юрій Мостовий опублікував у себе на сторінці Facebook. Крім того, суддя постановила виплатити заявник 39 676 гривень зарплати за період вимушеного прогулу. І до інших тем. Спортивному комплексу в парку «Перемога Бути». Таке рішення ухвалили депутати на позачерговій сесії Миколаївської міської ради. Невідкладність проведення ремонтних робіт споруди спровокована саморуйнуванням недобудови. За попередніми розрахунками, на реставрацію та завершення будівельних робіт спортивної споруди необхідно близько 40 мільйонів гривень. Вже кілька років поспіль після припинення будівництва спортивний комплекс знаходиться у занедбаному стані. Минулого року ми заробили на депозитах, на депозиті розміщених вільних залишків 37 мільйонів гривень. Ми фактично з На сьогоднішній день ми візьмемо додатково 3 мільйони з міського бюджету. Звісно, в місті є й інші нагальні проблеми, які потребують грошових вливань. Але якщо не почати реанімацію спорткомплексу в найкоротший строк, то покоління, що зростає, залишиться без потужного комплексу спортивних майданчиків. Це центр спортивний для молоді. Він в своє час задумувався як студентський городок. Не вийшло це, але пропадають ресурси, які можуть бути використані в місті молодіжю. Наразі об'єкт знаходиться на балансі держави, і передати його місту можливо лише після введення комплексу в експлуатацію. Ми повинні зробити все і звернутися ще раз до голови Миколаївської облгосадміністрації, щоб він поспособствував тому, щоб даний об'єкт в цьому році був передан в міську комунальну власність. Давайте ми будемо нести за нього відповідальність. Наразі після прийняття депутатами рішення про відновлення будівництва необхідно розробити проєкт виконання робіт. Також в планах влади на прилеглій території спорудити перше в Миколаївській області бейсбольне поле. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Найближчим часом на миколаївців може очікувати підвищення ціни на проїзд у міських та приміських маршрутках. Перевізники обговорювали такі можливості на засіданні громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Аргументи слухала і наша знімальна група. На міських та приміських маршрутах у Миколаєві працює 10 фірм-перевізників. Документи на підняття тарифів на проїзд у маршрутках подали ще у січні цього року. Чекають на рішення міської влади. А поки, щоб прискорити процес, вирішили обговорити всі нюанси такого кроку. Зазначало, що ситуація з маршрутним транспортом в Миколаєві катастрофічна. Существує ряд проблемних питань, які на сьогодні так или иначе приводят к ухудшению и услуг, и к ухудшению условий существования самих перевозчиков. Для примера хочу сказать, что только по 2016 году, в прошлом году, перевозчиков, работающих в городе, было 1300 автобусов. На сегодня автобусов порядка 950. Аргументи підняття тарифів наводили керівники фірм-перевізників. Основний аргумент – здорожчання на 30% бензину, а також запчастин. На сегодня в городе очень много маршрутов оголяется. Основная причина, конечно, все здесь собравшиеся понимают, что это несоответствие тарифа на перевозки. Последний раз мы получили новую цену на проезд в ноябре 2015 года. Топливо тогда расчетное, которое бралось для того, чтобы установить цену, стоило 16 гривен. Враховуючи такі витрати, перевізники озвучили і бажаний тариф від 6 до 8 гривень в залежності від кілометражу. Економічних чинників достатньо. Навіть для того, щоб розрахувати тариф на пасажирські перевозки, мало обладать элементарными экономическими знаниями и уметь расшифровывать формулы, мало уметь пользоваться калькулятором, необходимо был прежде всего транспортником с опытом работы. І саме після підвищення тарифів на пасажирів чекають зміни в обслуговуванні. Тобто можна розраховувати на відремонтовані маршрутки або навіть на новий транспорт. Так, принаймні, запевняли маршрутники. А от на зауваження щодо вихованості водіїв та скарг на їхню часто неадекватну поведінку, Ігор Терьохін відреагував неочікувано, заявивши, що водії шкіл гардемаринів не закінчували, а низький тариф змушує їх нервувати через постійну думку, як би заробити. Тож, після підняття плати за проїзд маємо побачити і вихованих водіїв. Щоб таке диво сталося, учасники засідання ухвалили звернення до Миколаївського міського голови з проханням пришвидшити процес розгляду документів на підняття тарифів на пасажирські перевезення. На їхню думку, це єдиний вихід ситуації. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 7 мільйонів гривень для аптек Миколаєва. Уряд виділив кошти на відшкодування медичних препаратів в рамках програми «Доступні ліки». Чиновники врахували затверджений реєстр ліків та кількість хворих, які перебувають на диспансерному обліку в міських закладах охорони здоров'я. Урядова програма «Доступні ліки» розпочала роботу 1 квітня 2017 року у кожній області країни. Пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Уряд продовжить досконалювати систему, щоб охопити всебільшу кількість українців та забезпечити доступ городян до безкоштовних ліків. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, спілкуючись з журналістами у Харкові. На 2017 рік уряд виділив 500 мільйонів гривень. На думку прем'єра, за один місяць вибудувати роботу цієї програми по всій країні складно, але за певний період часу система буде працювати і як годинник. Також Володимир Гройсман нагадав, що позаминулого тижня провів селекторну нараду з питань охорони здоров'я з головами обласних державних адміністрацій. Чиновники доповіли, урядова програма «Доступні ліки» почала свою роботу у кожній області. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж медичної тематики – інспекція в обласній дитячій інфекційній лікарні. Після розголосу про начебто занедбаний стан медичного закладу чиновники приїхали особисто проінспектувати. Про результати перевірки – далі в випуску. Пошарпані стіни та старі занедбані меблі. Про начебто незадовільний стан умов Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарні наголошували активісти під час зустрічі з губернатором.
Я спочатку трошки не зрозумів, про яку саме лікарню йдеться мова, да. От. Ну потім, коли мені вже пояснив заступник, я особисто зараз приїхав до вас. Дякую. Я хочу подивитися. Давайте піднімемо всі проблемні питання, щоб громадськість почула це. Так. От. І зробимо певний план, що ми зробимо для того, щоб всі ці питання ми відпрацювали в позитивному напрямку. Миколаївська обласна інфекційна дитяча лікарня існує з 1983 року. На базі закладу діє 4 профільні відділення для дітей з вірусними інфекціями, з кишковими захворюваннями, з крапельними інфекціями та гострими і хронічними гепатитами. Розрахована лікарня на 100 койко-місць. Нині є потреба у капітальному ремонті приміщення. Проблема капітальних ремонтів відділень, першого реанімації, приймального відділення, те, що і було і наголошено. Проблема з кадрами. Середнім нам потрібно 8 фізичних осіб для того, щоб ми нормально могли функціонувати. Тетяна Цимбал показала посадовцям інфекційні відділення, дитячі палати, приміщення для забору аналізів, діагностичний та рентген-кабінети. Я не кажу зараз про можливості. Я кажу про те, що я бачив. Я кажу про те, що треба зробити. Сьогодні я вважаю, що знайдуться певні підприємці. Сьогодні я вважаю, що ми знайдемо трохи грошей, ми допоможемо в ремонті. Наприклад, хоча б відремонтувати ті палати і відремонтувати ремонційне відділення. Наразі у лікарні є гостра потреба у транспорті для перевезення аналізів. Олексій Савченко пообіцяв, розгляне це питання найближчим часом та допоможе лікарні з пошуками спонсорів. Світлана Кльосова, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І від новин медичних до новин освітніх, як спілкуватися з сучасними підлітками, що таке толерантність та солідарність. Саме ці питання розглядались на семінарі «Сучасні виклики в Україні та проблема солідарності в українському суспільстві». Захід був проведений спільно з Миколаївським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти та Київським освітнім центром «Простір толерантності». У рамках семінару було відкрито пересувну освітню виставку «Моє місце», а також проведено навчальний семінар для старшокласників гідів цієї виставки, яка далі проходитиме в окремих районах області. Організатори представили 18 великих банерів з фотографіями переселенців та їх історіями. Це ті історії, які ми вважаємо потрібно розповідати одне одному. Це гарні історії про переселення, це історії про те, як люди підтримують самі себе, щоб вижити, так, щоб зробити своє життя більш гідним. Це історії про те, чому люди покидають, наприклад, Крим або Схід. Це історії про те, як вони прилаштовуються. Кожна з цих історій розповідає про долю людей. Вони були вимушені покинути свої домівки в анексованому Криму та на Сході та оперативно перебратися до Києва, Хмельницького, Луцька, Миколаєва, Сєвєродонецька. Ця виставка розповідає про людей, які є переселенцями, і про людей, які вирішили стати волонтерами. Вона називається «Моє місце», тобто про пошук свого місця власне, в цьому житті. Для підлітків-гідів волонтери організували тренінг. Учасники знайомились, обмінювались думками та розповідями життя. Ми будемо навчати цих гідів працювати, проводити екскурсії цією виставкою, задавати різні питання з групами, щоб все інтерактивно відбувалося ці екскурсії. І вони могли теж ділитися якимись історіями, обговорювати ті проблеми, які наразі існують, і отримати такий досвід, який, можливо, їм по життю також буде корисним в майбутньому. Я з Києва, я жив в Керчі все це время, і от приїхав літом в Україну, в Первомайськ, і зараз учусь у школі. Тобто буквально, подожди, в 16-му році. Водночас з тренінгом для підлітків на семінар запросили і вчителів. Тема – громадянська освіта та профілактика професійного вигорання. На заході розглянули і основні проблеми педагогічного виховання. Питання піднімається проблема толерантності, проблема співпереживання, співрозуміння того, що ми різні, але ми можемо домовлятися, ми можемо чути один одного і рухатися вперед, розвиваючи наше суспільство. З педагогами працювали досвідчені психологи. Вчителі спілкувалися, обмінювалися педагогічним досвідом та виконували різноманітні психологічні вправи. Учасники говорять, це гарна можливість дізнатися більше про сучасні методи навчання та знайти нові підходи у спілкуванні з учнями. На мою думку, вчитель перестає бути вчителем, коли перестає вчитися. Тому я завжди беру участь у всяких навчальних програмах, в тому числі і маю співробітництво із Анною Ленчовською і Центром «Простір толерантності» протягом багатьох років, тому що в них дуже цікаві програми. І форми роботи, які вони пропонують, дають можливість вчителю побути в ролі учня, а це дуже важливо.
В рамках проєкту передбачається проведення дводенного методичного семінару для вчителів та дводенного семінару для старшокласників гідів. Виставка «Моє місце» працюватиме протягом 3 тижнів у Братському та Первомайську. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Перекладач – професія, яка потребує постійного навчання. Для майбутніх фахівців в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва влаштували творчу зустріч із автором-перекладачем. Слухачами стали студенти факультету іноземної філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Захід відбувся в рамках виставки «Миколаївська книга». Директор бібліотеки Наталія Вікторівна дебютувала перед студентами в іпостасі перекладача автора книги вільних переказів балад Ованеса Туманяна «Крапля меду», що вийшла в минулому році. Твори автора є класикою вірменської літератури, відомі у всьому світі. Для сьогоднішньої молоді це ім'я, на жаль, нічого не говорить, і в тому числі і для вірменської сучасної молоді. Ну, я кажу про миколаївську вірменську молодь, тому це була книга відкриттям і для вірменської спілки. Студентам перекладач розповіла про методи, які можна задіювати під час роботи над перекладом. Я, як автор, який пройшов такий шлях, я пораджу, що треба, якими книгами треба користуватись, які повинні були бути підходи для того, щоб ту думку, яку приніс в свою творчість Ованес Туманян, передати сучасними словами. Марина Джигадло – студентка 2-го курсу, навчається за спеціальністю «Перекладацька справа». В майбутньому планує також перекласти якусь книгу, адже це гарний досвід. Мені було дійсно цікаво послухати, як вона робила свою справу, як вона перекладала, чим вона, які книги вона використовувала. Це дійсно може у майбутньому мені допомогти, як перекладачу. Крім доробків вірменського автора, перекладач Наталія Ткаченко звернулась тепер і до творчості азербайджанського етносу та зазначає, що, можливо, таким чином посприяє дружбі двох народів. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївська письменниця Інеса Зав'ялова презентувала свою книгу «Нові повороти долі». Зустріч з читачами відбулася в бібліотеці для дітей імені Шури Кубера та Віті Хоменка. Доля може розвернути наше життя на 180 градусів, а шукаючи собі пару, можна закохатись, наприклад, в інопланетянку. Це стверджується в новій повісті Інесі Зав'ялової. Жанр фантастики для письменниці не новий, але цього разу авторка додала трохи іронії. Мені дуже давно хотілося написати фантастичну повість. И как-то я так тяготею более к этому жанру, и когда я пишу для детей, и когда для взрослых. Но мне хотелось, чтобы все линии, которые есть в книге, да, сюжетные, и герои были доведены до гротескного состояния. Это некий художественный прием, он очень такой богатый. Інеса Зав'ялова більше відома як дитяча письменниця, але є у неї твори для дорослих. «Нові повороти долі» вважає універсальною. На думку автора, повість буде цікава як старшому поколінню, так і молоді, хоча останнє може не все зрозуміти. Возможно, поколению более старшему, да, есть вещи, которые известные, ведомые, да, то есть понятные. А молодому поколению, я думаю, ребятам там лет 20-25, будет очень интересно прочитать мнение тех же вымышленных героев, что же такое ясновидение, телепатия, существуют они вообще. До речі, письменниця одразу запевняє, що контактів з прибульцями немало. Все, що описано в книзі – суцільна вигадка. Є 2 сюжетні лінії – фантастична і про кохання. А от читач вже сам вирішуватиме, що йому цікаво і що для нього реальне. Взагалі, ця книга заставляє задуматися, що повороти судьби у кожного можуть бути по-разному, что каждый идет к своей цели, и в жизни надо к чему-то стремиться. Ну, а тема такая вот фантастика, там, инопланетяне, может быть, когда-нибудь инопланетяне, может быть, они есть. То есть, опять же, тут каждый думает в меру своей желания, возможности и фантазии. Ті учасники зустрічі, хто ще не читав повісті, змогли почути про її зміст безпосередньо від авторки, а також поставити запитання, що цікавлять найбільше. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Визначна подія для спортивного Миколаєва. Муніципальний футбольний клуб вийшов до півфіналу Кубку України. Миколаївські творчі особистості, натхнені досягненнями спортсменів, написали та присвятили пісню футбольній команді міста. Ночь корабелий в полуфіналі лучших кубкових клубів страни. Непроходима наша защита. Наша атака быстра и точна. Ініціативна група з чотирьох осіб працювала над створенням пісні «Браво Миколаїв» близько 2 тижнів. Автор слів Сергій Розумяк. Ідея виникла спонтанно, і чоловік одразу захопився нею. Над текстами працював недовго. Я зробив 2 тексти, один текст. Я зробив такий реповий варіант, або, да, так скажемо, такий, який можна було просто начитувати. Ну, потім я вирішив і переділив текст уже. Такой вариант лирический. Вот этот текст второй, вот он и есть основой песни. Далее справа за композитором. Написать музыку погодился Виктор Коваленко. Буквально там за годину написалося куплет присвів, мелодия куплета присвів. Ну там правочки, переправочки туда-сюда. Ну потім, як звичайно, ходиш, ага, там якась не та нотка, от вона не дає спокою. Прийшов, переправив. Потім аранжування та зйомка відеокліпу. Пісня транслюватиметься на миколаївських радіостанціях і безпосередньо перед матчем. Сама гра між МФК «Миколаїв» та «Динамо Київ» відбудеться завтра, 26 квітня, о 18:00. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, давайте будемо разом підтримувати нашу рідну миколаївську футбольну команду. І на цьому це була вся інформація. Бажаю вам усього найкращого і до побачення.